В ефірі телекомпанії «Круг новини» з оглядом найцікавіших подій на цю годину журналіст інформаційної служби та я, Тетяна Захарян, вітаю вас. Сьогодні у випуску ви побачите. 1 листопада в Малиновському суді Одеси продовжився розгляд справи про покупку міською радою заводу «Краян». Громадські активісти підрахували, оскільки насправді обійшлася городянам установка декоративних решіток навколо дерев. До Міжнародного дня Чорного моря зустріч з науковцями Інституту біології Південних морів і Українського наукового центру екології моря в Одеській національній науковій бібліотеці. 1 листопада в Малиновському суді Одеси продовжився розгляд справи про покупку міською радою заводу «Краян». Але ще задовго до самого засідання в приміщенні суду зібралася велика кількість прихильників міського голови, які прийшли підтримати основного фігуранта справи. Як виявилося, тих, що переживають за долю Геннадія Труханова, депутатів, чиновників та правильних з точки зору мерії громадських діячів, стільки, що потрапити в зал, де проходить суд у справі про покупку заводу «Краян», було практично неможливо. Більш того, ще трохи здавалося, що скрізь натовп прихильників не зможе протиснутися навіть головний фігурант звинувачення – Геннадій Труханов. А коли перший кордон, що називається, був прорваний, з'ясувалося, що не так просто потрапити в зал, де проходила трансляція засідання суду. А чого ви не пускаєте? Ви хто? Національна гвардія. Серед тих, хто дуже хотів потрапити на засідання суду, були і колишні співробітники заводу «Краян». Співробітники, що залишилися без роботи. Співробітники, майно яких було просто викинуто на вулицю новими співробітниками, тільки вже не «Краяна», а нової європейської мерії по-труханівськи. Когда вот эта схема проработалась, так, то мое имущество было на месте тогда. А когда пришел Труханов, когда уже купил, ну, не Труханов, служба, а там, департамент коммунальной собственности, понимаете, то они все повыбрасывали, вплоть до мебели. У меня документы там, моя личная собственность. Нарешті, з невеликим запізненням, почалося засідання суду. У кімнаті, де проходила трансляція, яблуку ніде було впасти. Спочатку захисники голови сиділи тихенько, не відриваючи погляду від монітора. Але варто було проукраїнським активістам розгорнути плакат, на якому було написано «Крадіїв заграти», як трухановський партактив буквально стало жолобити та рвати на частини. Кому що говорить? Що вас Трухановського указуєте, а нам не треба. Варто відзначити, що сама трансляція з технічних причин переривалася, то зникав звук, то зображення. Втім, все те, що відбувалося в сусідній кімнаті, де, власне, проходило засідання і явно розігрувався черговий фарс за участю голови та його команди, нікого з активістів не здивувало. Общее впечатление от процесса, который идет, у меня, конечно, негативное. Объясню, в чем негатив. Я просто вижу именно вот реакцию судей на клопотание, их очень большое множество я вижу, на клопотание защиты подозреваемых, то есть чиновников нашей мэрии. И я вижу, что реакция позитивная у суда, то есть у представителей Фемиды на эти клопотания человеческая реакция позитивная. А как раз на реплики прокурора, то есть на реплики стороны, которая обвиняет этих потенциальных преступников в преступлениях, как раз наоборот отрицательная реакция. То есть я считаю, что здесь, конечно, я вижу по реакции тоже чиновников, они здесь считают, что они находятся как у себя дома, естественно, да, и депутатов, да, естественно, первые заходят в зал, садятся, то есть все как у себя дома, потом пресса не может туда зайти, попасть. То есть мы видим такое, наглядно видим, как бы, ну, всю эту мерзость нашей власти. Я вижу абсурдную ситуацию, я вижу саботаж, имитация нашей власти не прекращается. Я вижу, что все ждут, что Труханов будет отмазан. И опять-таки все в основном считают, что это уже решено. То есть, в принципе, люди считают, что решение, оно уже вынесено. И мы просто на каком-то спектакле присутствуем. Все прекрасно понимают, что не зря оставили рассматривать именно в этом суде, потому что здесь наиболее просто это дело либо развалить, либо его оправдать вообще.
Те, що справу Труханова спробують розвалити або навіть виправдати головного фігуранта, стало зрозуміло, як тільки суд був перенесений з Києва до районного суду Одеси. До того ж, насторожує швидкість, з якою проходять судові засідання. Прямо як тій приказці – раніше сядеш, раніше вийдеш. Тільки от сядуть взагалі. Триває судовий процес за звинуваченням Геннадія Труханова та його соратників в корупції при покупці міською радою будівлі нової мерії колишнього заводу «Краян». Справа пішла вже не так, як розраховували обвинувачувані. Сторона одеського мера сподівалася розвалити справу вже на попередній стадії судового процесу. Було подано клопотання про виключення з нього одного з ключових фігурантів – директора приватного підприємства «Брок Бізнес Консалт» Галини Богданової в зв'язку з припиненням проти неї кримінального провадження. Богданова проводила грошову оцінку будівлі. Якщо визнати її правильною, то і судити не буде кого. Сам Геннадій Труханов абсолютно впевнений у своїй перемозі. Процес як процес, що я можу відповісти. Процес, він є в Африці процес. Ловлю себя на мысли, она такая очень удивительная. Я когда сижу, читаю там некоторые документы, я себе постоянно не стою задавать вопрос, что я здесь делаю вообще. Основное удивление у вас будет, когда будет читаться уже обвинительный документ. Тогда вы послушаете и, наверное, разделите со мной вот весь тот оптимизм, наверное, удивление. Прокуратура вважає звинувачення проти Галини Богданової повністю обґрунтованими і готова надати на наступне засідання всі необхідні документи про продовження кримінального провадження. Наслідок таких дій, як то складання не достовірного, завідомо підробленого, на нашу думку, висновку про вартість майна, яке мало бути і відповідно відбулося як предмет закупівлі Одеської міської ради, коштувало саме 175 мільйонів гривень. Досудове розслідування у кримінальному провадженні поновлено. Тобто це говорить про те, що поновлення відбулося на підставі прийнятого уповноваженою особою рішення про скасування постанови про закриття кримінального провадження. Всупереч сподіванням Геннадія Труханова та інших обвинувачених, колегія суддів вирішила дати можливість прокуратурі долучити до справи додаткові матеріали. Це передбачено законом на етапі попереднього слухання. Наступне засідання призначене на 9 листопада. Олександр Виноградов, Денис Светляченко, телекомпанія «Круг». Місто без пилу – так називався один з проєктів громадського бюджету, який був реалізований в нашому місті ще півтора роки тому. Сам проєкт полягав в установці декоративних рішиток навколо дерев і обійшовся бюджету в 5 мільйонів гривень. Місто без пилу – проєкт громадського бюджету, який передбачав встановлення спеціальних рішиток на лунках дерев в центрі Одеси. Ну, приблизно так все виглядало в описі проєкту. Особливо, як ви розумієте, вражали картинки майбутнього ямкової пушнати. І головне, як у нас стане в центрі добре, з новими лунками, як зникне пил з міських вулиць, і як собачки не зможуть гадити під дерево, тому що там буде лежати спеціальне покриття, що заважає собачкам це робити. Проєкт цей отримав добро і 5 мільйонів гривень на втілення. І ось через рік можна з упевненістю сказати, ці 5 мільйонів були витрачені в нікуди. Є такий інструмент, називається антикорупційна карта ремонтів, і туди нанесені гроші з бюджету, які виділялись на ремонтні роботи. І от, працюючи з цим інструментом, я помітив якісь дивні тендери, розмір яких був майже 1,5 мільйона, але трошки менше. Тобто, зрозуміло, що був якийсь більший тендер, розбитий на шматки. Провівши невеличке розслідування, ми з'ясували, що 5 мільйонів гривень, які виділили з бюджету Одеси на створення приствольних лунок навколо дерев, так званий проєкт «Місто без пилу», що їх попиляли на 4 різні договори для того, щоб не проводити тендер. Ну, зазвичай, коли не проводять тендер, то є певні махінації і роботу коштують надто дорого. Ми вирішили перевірити, скільки. Громадські активісти не полінувалися і, так сказати, самостійно перевірили, а на що, власне, і куди пішли виділені з громадського бюджету мільйони. Ми пройшли, порахували всі лунки по всіх 4 вулицях, на яких вони мали бути встановлені. Обіцяли одеситам більше 3 тисяч, саме 3080 лунок, які будуть створені. В результаті створили тільки 442. Ну і загалом вийшло так, що ми перевіряли ціни. Вийшло, наприклад, на Тираспольській вулиці, виділивши майже 1,5 мільйона гривень, вони зробили тільки 110 лунок. Тобто кожна лунка обійшлася більше 13 тисяч гривень. Тобто там така металева решіточка, метр на метр, і вона коштує 13 тисяч гривень. Хоча обіцяно було, що це буде коштувати тільки 1300. Тобто тихенько підняли ціну в 10 разів, і фактично ці всі 5 мільйонів списали, і по факту зараз в місті цих навколо лунок, навколо дерев нема.
Тобто замість 1300 – 13 тисяч. Мало того, що ця декоративна краса обійшлася кожна на 10 тисяч дорожче, так ще й поставлені решітки були так, щоб дерево, не дай Бог, не могло розростися. Тобто поставлені впритул до стовбурів дерев. Але 10 тисяч на одній решітці, як з'ясувалося, не межа, а повне беззаконня на вулиці Рішельєвській. Найсмішніше вийшло на Рішельєвській, куди також виділили 1,5 мільйона гривень. І невідомо, чи їх взагалі встановили, чи не встановили, тому що одразу після цього почався ремонт тротуарів, і по факту зараз цих лунок нема. Там є тільки 44 лунки, на які виділили також 1,5 мільйона гривень. Тобто кожна лунка обійшлася більше 30 тисяч гривень, виходить. Ну просто настільки наглий дерибан. І саме цинічне, що це з громадського бюджету. Це те, за що начебто голосували люди. Тобто виходить, що люди, які голосували за цей проект, проголосували за цей дерибан. Хоча якщо одразу людям би сказали, що ці лунки будуть коштувати не 1300, як було записано в бюджеті, за який вони голосували, а 13 тисяч, і що їх одразу знищить, то ніхто б за це не голосував. Ну просто дивно, що крадуть вже навіть на громадському бюджеті, хоча він є публічний, люди за нього голосують, потім це відслідковують. Просто на цьому прикладі можна зрозуміти, скільки ж крадуть на всьому іншу. 33 232 гривні. Саме ось стільки, виходить, обійшлися нам з вами кожна з декоративних решиток, більшість з яких, власне, були зірвані, знищені ремонтом вулиці Рішельєвській. І знаєте, найприкріше, що ідея суспільного бюджету, придумана для того, щоб одесити втілювали свої ідеї в життя, була і спохаблена нашими рукопопами панами з мерії, що називається, одесити хотіли як краще, а вийшло, як завжди, у нашої міської влади. Михайлівський сквер – дуже комфортне і затишне місце, яке працівники комунальних служб через свою халатність перетворили незрозуміло на що. Так, біля дитячого майданчика, розташованого в сквері, зруйнована ділянка дороги, розкидані бордюри. Відразу видно, тут побували комунальники. Справа була в Михайлівському сквері. Чергові ремонтні роботи під гаслом «Одне робимо, інше ламаємо». Після так званих розкопок зруйнований ряд об'єктів Михайлівського скверу. А саме, асфальтне покриття, демонтовані бордюри викинуті в сторону, розкарчоване дерево і знищена зелень. Після робіт яму засипали, а все інше просто кинули і змотали вудки. А от коли поставити це все на місце? Не знаю. Як думаєте, ще будуть бордюри ставити на місце? Ну, если, наверное, люди будут писать и жаловаться, потому что здесь очень много людей гуляют с детьми, то я думаю, подействует-то так. Пока не свистнет кто-то и не будут жаловаться, то... Як стверджують городяни, що гуляють в парку, розкидані бетонні частини бордюрів в такому положенні валяються не менше півроку. Бордюри, по-моему, тут всегда такие были. Не мешало бы привести в порядок вот этот участок парка, потому что вот стоят эти бетонные бордюры не установлены. Кто устанавливал, какая организация, я, допустим, не знаю. Но желательно, чтобы они довели до ума вот все это. Это просьба, наверное, не только моя, наверное, каждого, кто здесь ходит с детьми. На думку місцевих жителів, відновлювати зруйноване комунальники не поспішають. А якщо і щось зроблять, то тільки після того, як з'явиться величезна кількість скарг від городян. Цікаво, скільки ще знадобиться часу комунальникам, щоб привести в надлежащий порядок всього лише частину скверу. Правоохоронці затримали 32-річного громадянина однієї з країн Кавказького регіону, який за стосуванням насильства заволодів майном фінансової установи і одеситів на загальну суму понад 150 тисяч гривень. Як з'ясувалося, зломисник знаходився в розшуку за аналогічні злочини. На рахунку підозрюваного – два грабежі та розбійний напад, вчинені на території Одеси. Один з цих злочинів – пограбування ломбарду. Застосувавши фізичну силу, чоловік змусив касира віддати йому гроші та ювелірні вироби. Сума завданого збитку склала близько 100 тисяч гривень. Також від дій правопорушника постраждали двоє городян, які здавали своє житло в оренду. Під виглядом потенційного квартиронаймача зломисник проник до їхніх осель та, погрожуючи ножем та застосуванням фізичного насильства, заволодів цінним майном. У першому випадку одеситка залишилася без золотого ланцюжка, грошей та мобільного телефону. В іншому, крім золота та телефону, здобиччю нападника став ще й плазмовий телевізор. Співробітниками управління карного розшуку під час проведення оперативно-розшукових заходів на території міста Одеси був затриманий 32-річний виходець з Кавказького регіону, який перебував в активному розшуку за правоохоронними органами України та спеціалізувався на скоєнні грабежів та розбійних нападів.
За даними фактами розпочато кримінальні провадження за частиною 3 статті 187 «Розбій» та за частиною 3 статті 186 «Грабіж» Кримінального кодексу України. Підозрюваному загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на срок від 7 до 12 років із конфіскацією майна. 31 жовтня відзначався Міжнародний день Чорного моря. Зустріч учнівської молоді з вченим Інституту біології південних морів Національної академії наук та Українського наукового центру екології моря пройшла в Одеській національній науковій бібліотеці. Стан Чорного моря в основному нормальний. Ця думка переважає в науковому світі. Зміни в житті водного середовища відбуваються, але вони не призводять до істотних порушень екологічної рівноваги. Одна из ключевых проблем, которые переживает Черное море, это изменения климата, которые повлияли, соответственно, на состояние водной среды и изменили обычные или привычные ритмы биологических явлений, которые наблюдаются в Черном море. Например, кто ходит регулярно на привоз, заметил, что дунайская селедка на месяц раньше стала появляться на рынке. Что водоросли появились, их стало выбрасывать на пляжи, они дурно пахнут, они разрушаются. Это все просто стало приходиться на тот период отдыха, когда большое количество людей не видело этих выбросов. Они были приходиться стали на то время, когда люди отдыхают и купаются. На зустрічі вчені представили результати досліджень, проведених двома міжнародними експедиціями в 16 і 17 роках. Вивчалося біологічне різноманіття підводного світу, вплив людської діяльності та природних змін на стан Чорного моря, в тому числі рівень забруднення водного середовища різними видами відходів. На здійснення заходів щодо поліпшення екологічної ситуації Європейський Союз намітив виділити кілька десятків мільярдів євро. Отбирались пробы воды, донных отложений и анализировались, проводилась оценка экологического состояния Черного моря в соответствии с европейскими директивами по экологическому состоянию. По требованиям Евросоюза и директивы мы должны оценить состояние своего моря и разработать как планы по улучшению состояния экологического состояния Черного моря. На Чорне море і прибережну зону негативний вплив має і політична обстановка. Країни Причорноморського басейну нарощують військово-морські сили. Турція отримала 200 судів від Америки воєнних. 200 судів 86-го року. Що вони нам принесли? Екологічну катастрофу. В Росії 280 судів зараз. Тоже где-то 80-го года. И сейчас пришло еще 5 подводных лодок в Россию. Ну и, естественно, они сейчас развивают очень сильно этот флот. До Міжнародного дня Чорного моря Одеська національна наукова бібліотека підготувала книжкову виставку. Представлені спеціальні та популярні видання, присвячені дослідженням в області морської геології, флори і фауни, проблемам збереження природної екосистеми як умови розвитку причорноморського регіону. Олександр Виноградов, Денис Вітличенко, телекомпанія «Круг». В кінці жовтня в португальському місті Алмада проходив ювілейний 20-й за рахунком чемпіонат світу з карате серед дорослих, молоді, юніорів, юнаків та дітей. У цьому році на найпрестижніший турнір з карате зібралися близько 700 учасників з 15 країн світу. Серед 8 юних спортсменів Україну представляли 7 хлопчиків і 12-річна Дарина – єдина представниця України серед дівчаток у своїх категоріях розділу куміте. Саме вона і стала чемпіонкою світу з карате. На рахунок Дар'ї – золото і бронза. Загалом національна збірна України виступила дуже достойно і виборола 78 медалей різного гатунку і зайняла в підсумковій класифікації друге місце, пропустивши вперед лише господарів змагань – португальців. Наші новини добіг кінця. Далі інформація синоптиків про погоду. Я нагадаю, що новини телекомпанії «Круг» завжди доступні онлайн за адресою krug.com.ua. Якщо ви стали свідками резонансних подій, інформуйте наших журналістів про все важливе і цікаве. Повідомляйте до редакції за номером телефону 34 00 76. Гарних вам новин, чудового настрою, бережіть себе та своїх близьких. Побачимось.
За прогнозом гідрометцентру Чорного та Азовського морів, 2 листопада в Одесі хмарно, без істотних опадів, вітер південно-східний 9-14 метрів на секунду. Температура вночі 9-11, день 14-16 градусів тепла.